Австрія заарештувала нерухомість фірми, яка належить сину екс-прем'єра Миколи Азарова Олексію. Це об'єкти вартістю приблизно 5 мільйонів євро. Рахунки фірми під назвою «Лада Холдинг Анштальт», зареєстровані в Ліхтенштейні, заморозили раніше. Австрійські правоохоронці довели причетність Олексія Азарова до компанії, тоді як він це неодноразово заперечував. Нинішній арешт нерухомості в Австрії здійснили у рамках ухвалених ЄС санкцій проти представників режиму Януковича. Азаров молодший у списку 14. Наприкінці лютого прокурор Відня розпочав розслідування проти нього, дружини Лілії та їхніх податкового консультанта і бізнес-адвоката. Усіх звинувачують у відмиванні грошей. Нагадаю, формально Олексій Азаров досі народний депутат. З 2012 року представляє виборчий округ Слов'янська. Однак на роботі у Верховній Раді не з'являється вже давно.